Дільничні інспектори поліції напередодні професійного свята приймають вітання. За роботу їм дякує міський голова. Виконує дуже багато функцій. Це і забезпечення громадського порядку, це і дотримання правил благоустрою. Зараз ми відпрацьовуємо моменти, пов'язані з паркуванням. Тобто я загалом задоволений тим, як відбувається наша співпраця, бо я відчуваю, по суті, зворотній зв'язок з боку мешканців. Працюють не заради грамот та нагород, запевняє дільничний офіцер з 14-річним досвідом роботи Віталій Боровщук. Чоловік отримав спеціальну відзнаку за те, що відшукав трьох неповнолітніх дітей, які втекли з соціального закладу. Підем в західному відділенні поліції було повідомлення про те, що пропало троє дітей. Ми з напарником відреагували на цю ситуацію, приблизно приділили місця, де можуть знаходитися ці діти, опитали мешканців мікрорайону, ну і судячи по інформації, знайшли. Віталій Боровщук каже, під час несення служби трапляється різне, проте свою роботу любить. Просто необхідно виконувати свою роботу, якщо робота подобається, значить необхідно працювати. Наразі місто обслуговують 40 дільничних офіцерів поліції. На кожного 30 тисяч хмельничан. Це вдвічі перевищує науково обґрунтовані норми праці. Щоденно до відділу поліції надходить близько 10 звернень. Робота дільничного сьогодні побудована на взаємодії роботи з населенням, на засадах партнерських відносин. Тому що без населення, без людей, один дільничний офіцер поліції не спроможний досить ефективно працювати. Матеріально-технічна база міськвідділу поліції щороку оновлюється. У рамках програми підтримки правоохоронців за кошти з міського бюджету купили спеціальні бодікамери. На поповнення чекає і автопарк поліцейських. На 2019 рік ми так само вже виділили кошти, тривають зараз тендерні процедури, і ми найближчим часом презентуємо ще один автомобіль, який буде служити для Зарічанського відділу поліції. Карина Нестер, Володимир Паламар, новини міста.